наш юридичний партнер – адвокат Матушевський Роман Миколайович. Це надзвичайна ситуація. Як завжди у цій порі ми говоримо про екстрені події області та міста. Вітаю вас в студії Катерина Ярова. На Дубенщині затримали лікаря, який торгував наркотиками. Як з'ясувалося, умілий медик заборонені препарати економив на справжніх хворих, а збував за чималу винагороду. Подробиці далі. 24-річного працівника лікувального закладу правоохоронці затримали на гарячому під час оперативної закупки. За 4 пігулки метадолу чоловік запросив 500 гривень. Лікар навіть запідозрити не міг, що продає заборонені ліки працівникам міліції. Було вирішено провести оперативну закупівлю в два етапи. При першому етапі було придбано 3 пігулки за ціною 300 гривень, а при другому етапі було придбано 2 пігулки за 200 гривень та затримано його на гарячому. Метадол у сучасній медицині використовується при лікуванні наркозалежних, згідно програми заміненої підтримуючої терапії. Співробітники органів внутрішніх справ у лікарні виявили численні недопрацювання, які і дали змогу підприємливому лікарю збувати підоблікові препарати. Тепер чоловіку за протиправну діяльність доведеться відповісти перед законом. Наразі порушена кримінальна справа за статтею 307 Кримінального кодексу України, що передбачає позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією всього майна. У Рівному затримали грабіжника. Чоловік обікрав людей в одній із аптек обласного центру. Цими днями на гарячу телефонну лінію міліції надійшло повідомлення від збентеженої рівнянки. Жінка повідомила, її обікрали прямісінько у аптеці. Йшло повідомлення по телефону від пенсіонерки Олени про те, що близько 22 години поблизу аптеки по вулиці Княгині Ольги невідома особа шляхом рибка відкрито заволоділа її гаманцем з грошима. Уже наступного дня із подібною заявою до правоохоронців звернулася і 32-річна Олена. Мовляв, серед білого дня в аптеці на вулиці Соборна невідомий обікрав її 15-річну дитину. Коли та мала намір розрахуватися за ліки, вихватив гроші із рук дівчини. На зловмиснику у міліції відразу склали фоторобот. Тоді і подумати ніхто не міг, що затримати грабіжника вдасться прямо у міському відділку. Був затриманий практично біля адмінбудівлі міськвідділу. Після допиту по одній справі співробітники карного розшуку проявили пильність і затримали його, як підозрюємо, вже скоєні пограбувань біля аптек в місті Рівне. Тарасу 25 років. У скоєному зізнався сам. Мовляв, не вистачало на наркотики. Я грабував людей. Знаю свою вину, що грабував людей. Каюся наркотиками. Ти залежний? Ні. Правоохоронці не виключають, що хлопець причетний і до інших злочинів, тому звертаються до громадян допомогти у слідстві. Не виключено, що вказана особа може бути причетна до вчинення інших злочинів. Якщо в обличчі даної особи ви впізнали свого кривдника, будь ласка, телефонуйте до чергової частини Рівненського міського відділу або на лінію 102. Тепер затриманий перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. На нього чекає кримінальна відповідальність. 6 тисяч гривень за підключення до світла. Правоохоронці спільно з прокуратурою області за оперативну інформацію затримали співробітника енергетичної компанії. Чоловік таку суму грошей отримав від приватного підприємця за підключення до електромережі приміщення кафе. До правоохоронних органів надійшла оперативна інформація від жінки-підприємця та повідомила, що працівник компанії ПАТ АЕС «Рівнеобленерго» пропонує надати послуги із підключення до електромережі її орендованого приміщення. Тут жінка мала намір відкрити заклад громадського харчування. Встановлено, що він хотів одержати цей хабар, щоб швидше це все зробити. І, тобто, документи робилися би, скажімо, значно довше, а він хотів без документів. Ну, як він говорив, наскільки це правда буде встановлювати, що документи він зробить згодом. Як повідомили в обласній міліції, правоохоронці затримали інженера-енергетика у місті Здолбунів на вулиці поблизу згаданого приміщення, коли той отримував 6 тисяч гривень хабара від підприємця. А от у самій енергетичній компанії про цей випадок дізналися від силових структур. Кажуть, чоловік діяв як фізична особа, а не як працівник компанії. Рівнеобленерго засуджує будь-які прояви незаконної діяльності і всі послуги надає згідно чинного законодавства України. Нас можна обращатися до компанії за це. Щодо посадовця прокуратури області за одержання хабара у значному розмірі уже порушила кримінальну справу. Санкція частини 2 статті 368 Кримінального кодексу України передбачає найчастіше покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років. Тепер інженер компанії перебуває на підписці про невиїзд. Чоловік до цього працював в енергетичній компанії 15 років. У справі триває слідство.
Вибухівка біля залізничних колій. У Дубенському районі небезпечну знахідку виявили піротехніки під час відпрацювання території. Артилерійські снаряди та міни пролежали тут із часів Другої світової війни. Рятувальники кажуть, у будь-який момент вони могли вибухнути, адже були у край небезпечному стані. Щодня залізничними коліями у селі Підлужжя Дубенського району рухаються десятки потягів. Небезпечну знахідку піротехніки виявили за 20 метрів. Згідно плану виконання завдань з розвідки розмінування місцевості, під час обстеження території 7 травня в селі Підлужжя Дубенського району на 97-му кілометрі приблизно за 20 метрів від залізничної колії групою піротехніків нашого територіального управління було виявлено 25 артилерійських снарядів та одну мінометну міну. У разі вибуху наслідки були б непередбачувані, кажуть рятувальники, адже зброя була у небезпечному стані. Боєприпаси були, зі слів начальника групи піротехнічних робіт, в досить небезпечному стані. Вони не пройшли канала ствола, тобто були не вистріляні. Минулого року фактично на цьому ж місці піротехніки виявили та знешкодили більше 200 артефактів часів Другої світової війни. В обласному управлінні МНС повідомили, що такі обстеження будуть проводитися і надалі по всій території області. Зважаючи на те, що вони були розташовані за 20 метрів від залізничної колії, де курсують, крім пасажирських електропотягів та дизель-поїздів, курсують багатотонажні потяги. Залізнична колія завжди детонує, і ці боєприпаси, звичайно, які знаходяться там, несуть реальну загрозу населенню. Того ж дня 25 небезпечних знахідок працівники рятувальної служби успішно знешкодили. На території Рівненщини зареєстровано 145 повідомлень про події та злочини, 94 з яких знайшлися підтвердження та вже розкриті працівниками міліції. Зокрема, правоохоронці із 22 крадіжок 10 уже розкрили. Також міліціонери зафіксували 4 випадки незаконного обігу наркотиків та один злочин економічного напрямку. 4 рази міліціонери вилучали незаконну зброю. На території області дорожньо-транспортних пригод із потерпілими не зареєстровано, незаконних заволодінь транспортними засобами скоєно не було. Всього водії порушували правила дорожнього руху 109 разів, а 15 із них керували авто у нетверезому стані. Рятувальники минулої доби фіксували одну пожежу, піротехніки знешкодили 25 небезпечних боєприпасів. І на сьогодні у мене все. Дивіться надзвичайну ситуацію, аби не пропустити резонансних подій краю. А напередодні 9 травня творча група програми вітає із Днем Великої Перемоги усіх ветеранів, учасників бойових дій та усіх тих, кому дякуємо за спокій на землі та мирне небо. До зустрічі в ефірі. День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы. Наш юридичний партнер – адвокат Матушевський Роман Миколайович. Одяг ведучої надано бутіком «Мода Сана».